Глава третя. Світання. Одинадцять днів секрет простояв на реді біля міста ліса. Занудьгувавши, грей разом з матросом летикою вирушили на берег, щоб розважитися рибалкою. Їхній човен причалив неподалік від каперни. Переночувавши біля вогнища, капітан Грей пішов оглядати місцевість. Капітан вийшов на вільне повітря, де лежав строкатий трав'яний килим. І вгледів тут приспану дівчину. Він тихо відхилив рукою гілку і зупинився з відчуттям небезпечної знахідки. Усього за п'ять кроків, скрутившись, підібгавши одну ніжку і випроставши іншу, лежало головою на затишно підгорнутих руках з море на асоль. Її волосся сунулося в безладі. Біля шиї розстебнувся гудзик. Відкривши білу ямку, розхристана спідниця відкривала коліна. Вії спали на щоці в тіні випнутої ніжної скроні, напівзатуленою темною прядкою. Мізинець правої руки, який був під головою, загинався до потилиці. Грей присів навпочепки, зазираючи дівчині в обличчя знизу. Можливо, з інших обставин грей помітив би цю дівчину лише очима. Але тут він інакше побачив її. Усе зрушилося, усе всміхнулося в ньому. Певна річ, він не знав ні її, ні імені її, ні тим паче, чому вона заснула на березі. Він був цим вельми потішений. Грей любив картини без пояснень і підписів. Враження від такої картини незрівняно яскравіше. Її зміст, не скутий словами, стає безмежним, стверджуючи всі здогади й думки. Тінь листя підкралася ближче до стовборів, а грей і далі сидів у тій таки не надто зручній позі. Усе спало на дівчині, спало темне волосся, спала сукня і збори сукні. Навіть трава поблизу її тіла, здавалося, задрімала, перейнявшися співчуттям. Коли враження набуло повноти, грей увійшов у його теплу, підступну хвилю і поплив з нею. Давно вже летика гукав капітане, де ви? Але капітан не чув його. Коли він нарешті підвівся, схильність до незвичайного заскочила його зненацька. З рішучістю і натхненням розлютованої жінки. Замислено поступаючись, їй, Гресть тягнув з пальця старовинну дорогу каблучку, не безпідставно гадаючи, що в такий спосіб, можливо, підказує життю щось істотне, подібне до орфографії. Він обережно настромив каблучку на маленький мізинець, який білів з-під потилиці. Мізинець нетерпляче заворушився і застиг. Разом з литикою грей зайшов до трактиру, щоб розпитати місцевих жителів про дівчину, яка припала йому до душі. Трактирник Хін Менерс відразу збагнув, кого має на увазі капітан. Гм, сказав він, зводячи очі на стелю. Це, мабуть, чи не корабельна асоль. Інших таких нема. Їй бракує однієї клепки в голові. Справді, байдуже сказав грей, відсьорбуючи довгий ковток. Як же це сталося? Коли так, то слухайте, будь ласка, і хін розповів греєві про те, як років сім тому дівчинка розмовляла на березі моря зі збирачем пісень. Звичайно, ця історія відтоді, як же брак утвердив її буття, в тому таки трактирі набула образів грубого наклепу та суть лишалася недоторканою. Відтоді так її звуть, мовив Менерс, звуть її корабельна асоль. Грей мимоволі зиркнув на летику, який далі сидів тихо і смиренно, відтак його очі припали до курного шляху, що пролягав біля корчми. І він відчув немовби удар одночасний удар у серце і у голову, шляхом дріботіла та самісінька корабельна асоль. Дивовижні риси її обличчя, що нагадували таємницю неперебутньо. Бентежних, хоча простих слів постали тепер перед ним у світлі її погляду. Матрос і менер сиділи до вікна спиною, про те, щоб вони часом не обернулися, грей мав мужність відвести зір на руді хінові очі. Щойно він стрівся поглядом за соль, як уся млявість мінерсової оповіді розвіялась, несподівано в розмову втрутився вугляр, який сидів у трактирі. Ти брешеш, ні з того, ні з сього відрубав вугляр. Брешеш так огидно і ненатурально, що я аж протрезвів. Не встиг хін і рота розтолити, як вугляр звернувся до грея. Він бреше, його батько теж брехав, брехала і мати. Таке поріддя. Будьте певні, вона так само здорова, як оце ми з вами. Я з нею розмовляв. Вона сиділа на моєму возі 84 рази. Чи трохи менше, я кажу, що в неї ясна голова. Вона говорить, як велика, хай балачка її і дивна, прислухаєшся, наче все те саме, що казали б і ми з вами. А в неї те саме проте не зовсім так. От приміром, якось зайшло діло про її ремесло. Я тобі ось що скажу, каже вона, і тримається за моє плече, наче муха, за дзвінницю. Моя робота не нудна. Хіба що раз по раз кортить вигадати щось особливе. Хочу, каже, так умудруватися, що по мене на дошці сам плавав човен. Гребці гребли б на справшки, Тоді вони пристають до берега, припинають човна і, як годиться, мов живі, сідають на березі підживитися. Я той зареготав. Мені, виходить, смішно зробилося, я кажу ну, а соль? це ж бо таке твоє діло, і думки тому в тебе такі. А роздивився круг себе, усі в роботі, наче в бійці. Ні, каже вона, я знаю, що знаю. Коли рибалка ловить рибу, то певне, що зловить велику рибину, якою ніхто не ловив. Ну, а я, а ти, сміється вона. Ти, певне, коли насипаєш вугілля в кошик, гадаєш, що він зацвіте. Он яке слово вона сказала. Тієї ж хвилі смикнула мене, скажу щиро глянути на порожнього кошика. І так мені ввійшло у вічі, наче з лозинок поповзли броньки, луснули ці боки, приснуло листя по кошику і пропала. Я трішки протрезвів навіть, а хін менерс як не брехне, так не дихне. Знаю я його. Грей вийшов. Відтоді його вже не полишало відчуття неймовірних відкриттів. Один з таких душевних завалів, з-під яких виривається виграючи вогонь, дух негайної дії опанував його. Він схаменувся і зібрав докупи думки, тільки носів у човна. Сміючись, він підставив руку долонею догори жаркому сонцю, як одного разу вчинив це хлопчаком у льоху для вина. Потім відчалив і хутко погріб у бік гавані.